Українські водосховища катастрофічно міліють і заростають, однак чистити їх заважає не лише брак грошей, а й червонокнижна рослина – водяний горіх. Попри статус рідкісного, він буквально заполонив київське та канівське водосховище. Рибалки нарікають, через цей горіх і риби поменшало, і ловити її складно. Чи становить водяний горіх загрозу водоймам та як із ним боротися, дізнавався Олексій Савіцький. Це зовсім не рукотворні плантації. На десятки квадратних кілометрів дніпровськими водосховищами самотужки розрісся червонокнижний водний горік. Він надзвичайно заважає рибалкам. Та за законом люди щипати рослину не мають права. Горіх масово розростається, займаючи нерестилища. А потім гниє і забирає з води кисень. Від цього в ній гине все живе. Риби поменшало в рази, скаржаться рибалки. Крім того, ця реліктова рослина заважає їм ставити сітки і банально плисти водоймою. Довгі корені горіха намотуються на гвинти човнів. Ще візьміть 5-6 років назад, де ми знаходимося, от акваторія, тут вели промисел рибаки, тут була, ловили рибу. На сьогоднішній день тут, ви розумієте, ніхто не може зайти, тому що по цьому не може не риболовецький катер пройти, не човен рибальський. Рибалки раді скосити горіх, однак для цього просять викинути його з червоної книги. Та науковці категорично проти. У наступній редакції книги його збираються залишити. Мовляв, горіх досі рідкісний, а чистити водосховище можна, маючи спецдозволи. Щоправда, процедура їх отримання не з простих. Має пройти цілий етап процедур. Мінприроди має дати дозвіл, бо без цього дозволу не можна. Мінприроди не може, тому що треба обґрунтування. Обґрунтування не було замовлено. Ось літо вже проходить. Рибалки ж такими бюрократичними колами ходити не хочуть. Та й масштаби зараз та й горіха вже такі, що простого прорідження замало. Тут не можна говорити тільки о якомусь прорідженні. Тут не 20 кустів треба убрати. Тут треба викосити тисячі, десятки тисяч тонн ореха, який став просто колючим захватчиком. Тим часом горіхом заростає дедалі більше території водосховищ. Рослина, що зазвичай полюбляє мілководдя, потроху пробирається на понад 3-метрову глибину. За прогнозами науковців, якщо рукотворні моря в Україні не чистити, то за 40-50 років усі вони виглядатимуть ось так. Олексій Савіцький та Юрій Грядовкін. Факти. ICTV.